перш за все хотіла продовжити тему, яку ви сказали якраз Дмитро Олександрович, про туризм, місце, це пріоритет держави. Щоб перейти безпосередньо до центру державної установи нашої Всеукраїнського центру громадства і вишивки поточно. Дивіться, у нас є на сьогоднішній день виконання програми діяльності в Кабінеті міністрів, розробляється державна цільова програма з розвитку туризму. І також ми розробляємо державну цільову програму з розвитку народних художніх промислів. Тому це такі дві важливі складові пріоритети, які фактично у нас в Полтавській області якраз дуже є зерцем. Вчора ми були в Решетилівці, подивилися якраз безпосередньо цей центр. Ми були в приміщенні, яке наразі сьогоднішнє не добудоване. Тобто і нам потрібно думати всім разом, і місцевим, і на рівні держави, для того, щоб зробити там центр не як юридична особа, а реальний центр, куди будуть приходити всі майстри, передавати свої традиції, ми збережемо. І більш того, ми зробимо, дамо можливість людям для того, щоб вони могли заробляти також від того, що вони є. Вони роблять ці безпосередньо художні, володіють цими знаннями художніх помислів.